зараз в ефірі тема дня. До кінця грудня минулого року громадяни мали укласти декларації із сімейними лікарями, медзаклади і з Національною службою здоров'я. Що змінилося в цьому році для тих, хто це зробив, та коли розпочнеться реформа вторинної ланки? Про це сьогодні говоримо із нашим гостем. А це Володимир Богайчук, начальник управління охорони здоров'я Тернопільської облдержадміністрації. Я вас вітаю. Доброго дня. Розпочнемо розмову наразі з найактуальнішого. Сьогодні вранці Уляна Супрун разом зі своїми заступниками вимагала негайного рішення окружного адміністративного суду в Києві. За словами пані Супрун, таке затягування розгляду справи блокує роботу міністерства. Прошу пряму мову. Більше тижня роботи міністерство є заблоковане. Ми сприймаємо це як спробу навмисно затягнути процес та відтермінувати прийняття важливого для всіх українців рішення. А також як атака не лише на міністерство, а також на уряд і на президента, і на трансформацію системи охорони здоров'я. Ми вимагаємо, щоб суддя терміново оголосив його рішення, щоб ми могли знати, як ми далі будемо діяти. Отож, пане Володимире, чи відчувають пацієнти нашої області наслідки від відсторонення Уляни Супрун від виконування обов'язків міністра? Звичайно, що так, тому що рік почався, і, як правило, січень, місяць, лютий, формування бюджету і формування саме розподілу медичних препаратів. Сьогодні міністерство якраз проводить розподіл препарати, це і імунологічні препарати, це препарати для онкологічних хворих, і саме якраз ці речі, ті, за які відповідає безпосередньо виконуючий обов'язку міністра охорони здоров'я Уляна Супрун. Тому от такі блокування, вони сьогодні відтерміновують надання саме допомоги в наших лікувальних закладах. Це дуже важливе питання, і ми також сьогодні долучилися до підтримки Уляни Супрун, і наша область, і наше управління, медики, і не тільки, і голова обласної державної адміністрації, голова обласної ради. Ми сьогодні максимально підтримуємо позицію Уляни Супрун, тому що сьогодні ми, у нас є два варіанти, або ми повертаємося до так званої медицини, безкоштовної, яка в нас була, або ми сьогодні створюємо нову модель, яка перспективи мала б надати якісні медичні послуги. Однак ситуація з пані Уляною Супрун не відміняє медичної реформи. Працюємо далі, так, в такому ж встановленому плані, звичайно, в такому ж режимі? Звичайно, що сьогодні завдяки Уляні Супрун, завдяки її позиції, сьогодні радикально відбуваються зміни в Україні. Тому що, на превеликий жаль, більше як 25 років, 27 років взагалі не відбувалося. Взагалі нічого не відбувалося. Взагалі нічого не робилося. Тож розкажіть, будь ласка, про ті зміни, які є на сьогодні. Скільки декларацій сімейними лікарями вже укладено? І, відповідно, скільки закладів уклали декларації з Національною службою здоров'я? На сьогоднішній день ми досить вдало провели реформу первинної допомоги. І на сьогоднішній день ми, наша область і Україна загалом підписали майже 70% декларацій. Це показник досить високий, якщо врахувати те, що ми почали підписувати навіть не з початку 2018 року. Крім цього, якщо десь аналізувати наших сусідів поляків, то вони за рік підписали тільки 6% декларацій. Україна 70%, і я рахую, що це говорить про те, що сьогодні українці хочуть радикальних змін і саме змін в системі охорони здоров'я. Тому ми рухаємося в досить потужному напрямку. Дуже багато зроблено. Перше, це те, що всі наші заклади первинної допомоги, це і юридичні структури об'єднаних територіальних громад, де є центри первинної медичної допомоги, це районні центри. Сьогодні вони створені, в некомерційні прибуткові підприємства, які дали можливість укласти договір з Національною службою здоров'я, і вже деякі половини Половина з них з вересня місяця почала працювати 2018 року, зовсім інші моделі. Це збільшення фінансування, а саме кошти за пацієнтом. Це 370 гривень за жителя, який підписав угоду, і 120 гривень – це людина, яка не підписала угоду. І тому в нас фактично в кожному регіоні вже пройшли такі зміни, в кожному районі адміністративного центру. І зараз в нас збільшилося фінансування в два, а то й в три рази тільки на первинну ланку. Це, як для нас, серйозна мотивація.
І як я вже говорив про те, що коли стоїть питання, яким чином мотивувати саме сімейного лікаря йти працювати в віддалені райони України чи області, Шумський район, Підгаєцький, Монастирський, то основною річчю є це мотивація, звичайно. І сьогодні я хочу сказати про те, що максимальна зарплата, яку сьогодні отримує вже сімейний лікар в нас в районі одному, я не буду називати якому, це 25 тисяч гривень. Тобто лікар, який колись отримував там 4-5 тисяч, сьогодні він отримає 25. Тобто це сімейні лікарі, тобто, який підписав 1800 декларацій, уклав з пацієнтами декларації, і він сьогодні вже отримує таку заробітну плату. Це, а взагалі середня заробітна плата сьогодні сімейних лікарів є 20-21 тисячу гривень. Це, скажімо так, можна говорити про багато речей, але це реальні кроки, ми бачимо реальні результати. Рівні з тим, яка була зарплата. Помічник сімейного лікаря сьогодні середня зарплата становить в області 9 тисяч гривень. Якщо є в регіони сьогодні, райони, в яких зарплата сімейного лікаря є найвищою зарплатою серед всіх працівників різних галузей промисловості і сільського господарства, в тому числі також. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація із центром первинної медико-санітарної допомоги в Борщівському районі? Раніше йшлося про те, що він не встигає укласти договір з НСЗУ. Звичайно, що сьогодні всі регіони мали можливість отримати ліцензію і, відповідно, мали можливість отримати, підписати угоду з Національною службою здоров'я. Єдиний центр, який не підписав сьогодні угоди, у нас це Борщівський центр первинної медико-санітарної допомоги. Центр невеликий, тому що в Борщівському районі є 5 об'єднаних територіальних громад, і вони справилися з цим завданням. Це вже завдання безпосередньо керівника і працівників, і сімейних лікарів центру. Вчора мав розмову буквально з керівником центру, і вже завтра, в четвер, вони мають отримати ліцензію і підтверджено те, що вони отримують ліцензію саме по напрямку надання первинної медичної допомоги. В нас є коментар Олега Петренка, це голова НСЗУ, 28 січня 2019 року в ефірі громадського телебачення. Він сказав, що і як буде для тих закладів, які не встигли з третьої хвилі укласти договори з НСЗУ. Прошу послухати. Всі заклади охорони здоров'я, їх керівники і їх власники в лиці місцевих органів влади, вони знали про те, що з 2019 року не буде субвенції. Єдиним способом позмагатися за державне фінансування буде виконати доволі базові вимоги до надавача і укласти договір з Національною службою здоров'я. Якщо якийсь власник закладу або керівник закладу не встиг це зробити, залишається можливість місцевої влади профінансувати якийсь час цей заклад. Але залишається можливість і у закладу виконати домашнє завдання на початку 2019 року, подати заявку, тому що хвиль вже не буде. Як така четверта хвиля, вона відкривається ось уже практично зараз, ми це оголошення оголошуємо, буде тривати до листопада місяця і якщо ви подали заявку, виконали всі вимоги, з наступного місяця після того, як заявка була прийнята і оброблена НСЗУ, ви отримаєте договір, наприклад, там і вже там з лютого чи з березня вже можете отримувати кошти від НСЗУ за правилами, які однакові для всіх. Тож, якщо я правильно зрозуміла Олега Петренка, якийсь час все-таки має фінансувати Борщівський центр місцева влада, так? Звичайно, що так. Є, як вже було сказано, є відповідні вимоги ліцензійного комітету. І невиконання тих вимог приводить до того, що все ж таки ліцензію заклад не може отримати. Тому були відповідні умови, які є на сьогоднішній день, які зобов'язують всі заклади виконати самі ці вимоги. По Борщівському районі там є багато нюансів, там десь і закладені такі, і там довго приймали різні рішення, там, значить, по реорганізації. Це ж не тільки приймає головний лікар, це і приймає місцева влада, тому що без рішення в сесії районної ради не можна перетворити. Відповідно, це могло призупинити роботу. Там багато є різних моментів, але сьогодні я думаю, що це питання буде вирішено. І звичайно, що за січень місяць, за оці місяці, які пройшли, потрібно буде виплатити людям заробітну плату. І це буде зроблено, про це говорить і місцева влада, голова районної державної адміністрації. Тобто виходу немає, обов'язково мусить прийти саме такий момент. Перейдемо до вторинної ланки. Коли розпочнеться її реформа?
Ну, реформа вторинної ланки розпочалася ще в 2018 році. Основним напрямком це є перетворення в некомерційні неприбуткові підприємства. Як вже сказав, ви чули Олег Петренко, сьогодні Національна служба здоров'я є замовником медичних послуг, а заклади охорони здоров'я є надавачами тих медичних послуг. І така модель, вона далі буде поширюватися на вторинну ланку, звичайно, на третинну. І вже в 2018 році половина наших районних лікарень, які перейшли в некомерційне прибуткове підприємство. Тобто вже почали працювати зовсім в другому статусі юридичному. Коли люди відчують на собі реформу вторинної ланки, коли для них щось зміниться, скажімо так? Дивіться, звичайно, що люба реформа, вона потребує якогось часу. Люди повинні відчути, перше, це реформу первинної допомоги. От, звичайно, далі паралельно ми працюємо по реформі вторинної допомоги. Це все такий взаємозв'язаний механізм, тому що без первинки не може бути вторинки, без вторинки не може бути первинки і третинки, і так далі. Тобто, це. Звичайно, що, я думаю, люди вже відчули деякі зміни, тому що в нас є дуже досить така потужна програма уряду з ініціативи президента, програма «Доступні ліки». Це так, в попередньому році ми витратили більше як 28 мільйонів гривень саме на цю програму. Це по трьом напрямкам безкоштовні медикаменти. І медикаменти вдалося здешевити в аптечній мережі фактично в три рази. Це досить, скажімо так, серйозний такий напрямок роботи. І вже в цьому році ми плануємо ввести електронну картку пацієнта, електронний рецепт. До 1 квітня ми проводимо ще фінансування по доступних ліках через місцеві органи влади, а вже з 1 квітня Національна служба здоров'я може укладати договір з аптечною мережею. А в нас 250 аптек приймають сьогодні участь в програмі «Доступні ліки». І вже фінансування буде йти безпосередньо з Національної служби здоров'я. Тобто сьогодні людина, якій виписано рецепт в Житомирі, вона може його медикаменти може отримати, скажімо так, в Залічниках чи в Збаражі. От, тобто система, яка вже буде працювати, сьогодні працювала вона тільки на рівні районів, областей, а зараз вона буде працювати на рівні України. Крім цього, буде працювати електронний, лікарняни і електронне направлення. І сьогодні ми створюємо комп'ютерну мережу вторинної ланки, і вже з 1 липня, крім медичної субвенції, при умові, якщо центральна районна лікарня чи районна лікарня перетворення на некомерційне неприбуткове підприємство, з 1 липня вона може укласти договір з Національною службою здоров'я, і держава буде проплачувати ще за перелік відповідних послуг, які будуть надаватися нашим пацієнтам по направленню сімейного лікаря. Це ви вже говорите про програму «Безкоштовна діагностика», правильно? Ну, це все якраз включено в програму реформи вторинної допомоги. Це от якраз ми починаємо з того, що ми створюємо робочі місця наших вузьких спеціалістів, для направлення електронне сімейного лікаря на вторинний рівень. Далі вузький спеціаліст дивиться, чи надається та чи інша від послуг, і відповідно вже, скажімо, Національна служба проплачує за надання такої послуги. Крім цього, ми працюємо, вже МОЗ працює щодо проведення розрахунку медичної послуги. Це система DRG. Зараз вже підготовлені відповідні... Тобто це підготовка вже до третинної? Так, ні, до вторинної, до реформи вторинної допомоги. Тобто для того, щоб НЦЗУ могла проводити розрахунок на рівні районної лікарні, потрібно провести розрахунок медичної послуги. Тому сьогодні МОЗ проводить розрахунок медичної послуги, і вже з 2020 року є така форма 0,66, і разом з системою DRG МОЗ може проплачувати саме за надання медичної послуги лікувальним закладом. Тобто, от така вже це зміна. Ось сьогодні первинна кошти за пацієнтом. Це також будуть кошти за пацієнтом, але це вже надання медичної послуги на вторинному рівні, тобто в районних лікарнях.
Ще хочеться зачепити тему реформи на селі. Йдеться про сільські амбулаторії. В нас є графіка, я пропоную зараз глядачам поглянути, де будуть сільські амбулаторії в нас по області. Розкажіть, будь ласка, це села, в яких амбулаторії є, але вони дуже старі і є потреба в нових? Чи це села, в яких взагалі немає наразі амбулаторії, будуються нові з нуля? Дивіться, є позиція сьогодні президента України, прем'єр-міністра, Міністерства охорони здоров'я про те, що нам важливо побудувати нове приміщення, щоб його впізнавали люди, щоб там були сучасне обладнання, автомобіль, умови надання медичних послуг і, крім цього, можливість навіть проживати сімейному лікарю. І сьогодні позиція Міністерства регіонального розвитку і, як я вже сказав, позиція влади створити якраз саме ці умови. І буквально недавно я був в одному районі і запропонували проєкт реконструкції амбулаторії. Це старого приміщення реконструювати в нове. І проєкт складає приблизно 6 мільйонів. Ну, сьогодні можна побудувати за 5 мільйонів нову, взагалі, просто з нуля амбулаторію. Це раз. І можна її оснастити новішим обладнанням, сучаснішим, і купити автомобіль саме за ці кошти. Тому ми сьогодні говоримо про максимально раціональне використання тих коштів. Ми детально проаналізували мережу закладів первинної допомоги. Це майже на протязі півроку ми проводили обговорення на різних громадських слухання. І ми сьогодні вивчили, де потрібно будувати, а можливо амбулаторія, яка є, залишити її така є і побудувати в другому місці взагалі нову амбулаторію. Тому на сьогоднішній день ми будуємо 19 нових амбулаторій, які будуються з нуля, скажімо так, з нового фундаменту, площа нова, це повністю все цей. Розкажіть, будь ласка, на якому етапі зараз відбувається? Зараз йде процес будівництва, інтенсивного будівництва нових амбулаторій. Я пропоную переглянути, в нас є відеоматеріал про першу амбулаторію, яка була збудована в Кропивницькій області, в селі Протопопівка. Як вона виглядає, в нас є сюжет. Цей житловий будинок у селі Протопопівка у 1990 році пристосували під фельдшерсько-акушерський пункт. Використовували його як сільську амбулаторію до листопада цього року. А ось такий вигляд має нова амбулаторія у Протопопівці. Площа цього приміщення 400 квадратних метрів. Збудували його в цьому році за 4 місяці, витратили майже 6 мільйонів гривень. Житель Протопопівки Ярослав Якименко привів до лікаря доньку Ярославу. Дочка заболіла, у неї простуда. Донька захворіла, в неї застуда. Прийшли до лікаря. Раніше ходили до старої поліклініки, там гірше було. А тут нове приміщення і лікарі більш краще. Оглядає Ярославу сімейний лікар Віталій Ізотов. Він є головним лікарем нової амбулаторії. Це кабінет лікаря-терапевта. В день прийому приймає до 10 пацієнтів, каже лікар Андрій Данилюк. Я суміщаю два рази на тиждень, тут приймаю пацієнтів, тому що по деклараціям є в мене і тут зареєстровані згідно декларації і Протопопівка, і Приютівка, тому я і там, і тут. Віталій Ізотов показує обладнання, яке є в амбулаторії. На його закупівлю витратили майже 700 тисяч гривень, каже лікар. А це житло для лікарів в приміщенні амбулаторії площею 100 квадратних метрів. Житлові кімнати знаходяться під одним дахом з амбулаторією. Меблі сюди не купували, чекають на мешканців. Відкрити амбулаторію, яка працює місяць, приїхало обласне і районне керівництво. Продемонстрували телезв'язок з обласною лікарнею. Скажіть, будь ласка, орієнтовно, коли в нас буде перша амбулаторія на селі і взагалі яка вона буде? Тобто це буде групова практика чи монопрактика? Чи дивіться, у нас є різні амбулаторії і монопрактики, групової практики. У нас є, вона сьогодні будується в Підгайцях амбулаторія на 4 сімейних лікарі. Але саме основне те, що сьогодні ви от буквально бачили сюжет, яка має бути сучасна амбулаторія. Тобто у нас такі будуть аналогічні? Так, у нас будуть і такі самі амбулаторії, тому що проекти всіх однакові фактично, за виключенням того, залежить від кількості лікарів, які обслуговуються раз. Друге, звичайно, чи амбулаторія з житлом, чи амбулаторія без житла.
І єдине те, що багато областей вже встигло побудувати, це є деякі нюанси, тому що, наприклад, там Рівненська, Полтавська область, вони були в проєкті Світового банку, і вони багато вже вони мали можливість використати десь раніше кошти, які будуть вкладені, і закупити і транспорт, це і Волинська область також. От тому частина України, скажімо так, вже встигла десь побудувати от таку кількість амбулаторій. Ми рухаємося чуть-чуть повільніше, тому що, на превеликий жаль, ми не були ніколи учасниками якихось грантів, принаймні за мої пам'яті. От, і, на превеликий жаль, ми мусимо працювати в тих умовах, яких зараз є. Ті амбулаторії, які зараз будуються, це співфінансування з місцями? Обов'язково, так. Значить, співфінансування – це 10% з місцевого бюджету, це обов'язкова вимога. Сьогодні Міністерство регіонального розвитку і це зобов'язує сьогодні приймати участь і місцевій владі щодо того, щоб покращити медичне обслуговування, надання медичної допомоги саме сільським жителям. Ми чули в сюжеті, що за 4 місяці побудували амбулаторії. Яка ймовірність, що приблизно влітку будуть амбулаторії готові в нас? Хто взагалі відповідає за їх будівництво? Ми взагалі відповідає за будівництво управління охорони здоров'я і я. Тобто, напевно, що єдине управління в Україні, де займається будівництвом амбулаторій. З якої причини? З причини максимальної відповідальності щодо будівництва і до створення саме нових умов для наших мешканців. Тому ми на себе взяли таке зобов'язання, і ми сьогодні будуємо амбулаторії. Я вже став частково будівельником, досить глибоко вивчаю будівельні норми, є, звичайно, технагляд. Але ми це під нашим контролем воно все проводиться. Я думаю, що ми плануємо квітень, червень місяць, я думаю, що ми закінчимо принаймні будівництво. Нам десь у нас проходили. Це буде в Почапинцях? Я думаю, що фактично зараз 7 амбулаторій будуються так інтенсивно. Такого щось особливого, якоїсь технології там немає, скажімо так, є проєктна документація, яка відповідає, скажімо так, всім вимогам. І я думаю, що ми надіялися, якщо б, наприклад, літні часи, то його можна було б будувати за 3 місяці навіть. Але є вимоги, десь має висохнути, десь має постояти, от, чи фундамент, чи там стіни, шпаклівка і так далі. Тобто єдине, що в них дешевше виходить ціна, тому що в них не враховано, в нас повністю все враховано. Об'єкт, де включає в себе обладнання повністю 100%, додаткове обладнання також ми включили, телемедицину. І зараз ми оголосили вже тендер на закупівлю нового транспорту. Тобто це все єдине, яке ми плануємо в комплексі десь завершити. Ми думаємо, взагалі до кінця квітня навіть, деякі ми побудуємо амбулаторії. Наразі вже є можливість скористатися досвідом з інших областей, так? Тут немає проблем. Є проєктна документація, є вимоги, і ми, звичайно, будемо дотримуватися тих вимог згідно з законодавством. Ви згадали про автомобілі. Сьогодні в Хмельницькій області вручають вже 27 ключів до автомобілів, там закуплені для амбулаторій. Скажіть, будь ласка, скільки в нас буде автомобілів? І зараз відбувається тендер, так? Так, зараз відбувається тендер. Він закінчиться десь в кінці березня. Ми плануємо закупити 29 автомобілів. Це повністю нові автомобілі, які будуть закуплені для 19 цих нових амбулаторій, які ми будуємо, і ще плюс 10, які відповідають тим вимогам, які сьогодні ставить перед нами Міністерство охорони здоров'я і Міністерство регіонального розвитку. Які це будуть автомобілі? Ми не знаємо. Ми зараз проводимо торги. Ще в нас торги. За даними наших колег, в багатьох регіонах обрали марку Рено. Дивіться, є відповідні вимоги Міністерства охорони здоров'я. Тобто вони дали нам рекомендації, там має бути повний привід, звичайно, що найкраще це коли дизельна машина, там є клієнт відповідний і так далі. Відповідно до цих вимог, на ту суму ми можемо використати не більше 500 тисяч, при умові, що якщо буде ще співфінансування, скажімо так, десь з обласного бюджету, а ми зосередилися на тому, щоб все ж таки увійти в ту суму 500 тисяч, не перевищити її і закупити транспорт якраз цей. Зараз не можу сказати, ми проводимо тендер, які нам дадуть найкращі умови, звичайно, ми будемо якраз проводити цю закупівлю. Ще зовсім трохи не залишається часу на ефір. Хочу вас запитати, знаю, нещодавно були звіти керівників медзакладів області. Скажіть, чи задоволені ви їхньою роботою і взагалі, чи вони розуміють суть реформи, яка має відбутися? Звичайно, що я хочу сказати, що наш медичний колектив досить непогано пропрацював. В нас по підписній компанії ми маємо взагалі на рівні України п'яте рейтингове місце.
це досить непотужно у нас прийшла приписна компанія. Ми дуже активно рухаємося в напрямку реформ, і в нас, якщо наші сусіди ще десь там думають, ми завжди рухаємося крок вперед. Тобто, якщо, наприклад, десь МОЗ пропонує ті чи інші ініціативи, і ми бачимо, що вони є нормальні, ми рухаємося, звичайно, чуть-чуть раніше. Тому я задоволений максимально нашою роботою. Сьогодні в нас ми можемо багато чим похвалитися. Сьогодні ми є конкурентоспроможні, коли ще 3 роки тому ми говорили про кардіоцентр, то сьогодні ми вже зробили майже 50 операцій на відкритому серці. Сьогодні з Львова до нас приїжджають пацієнти оперувати, у нас оперуються пацієнти з Львівської області, де ми тільки колись з Львівна прийняли наших хворих. Ми сьогодні забезпечені державою і відповідними тими речами, які необхідні для таких операцій, і стентами, і оксигенатори в нас є. В нас є сьогодні, значить, клапани, які ми проводимо заміни. У нас проведені аортокоронарні шунтування, такі дуже, дуже складні операції. У нас сьогодні працює 3 потужні кардіохірурги. І ми сьогодні можемо говорити про те, що ми стаємо конкурентоспроможною областю на рівні України. Це, говорю відверто, і ми дуже серйозний крок зробили на протязі останніх 3 років в напрямку новітніх технологій в медицині. Якщо говорити, Кременець сьогодні вперше в Кременецькій районній лікарні було виконано стентування хворого при гострому інфаркті міокарди, де є ангіограф. Ми думали про обласну лікарню ще 3 роки тому, сьогодні це вже в Кременці роблять. Це говорить про те, що ми дуже, дуже непогано рухаємося вперед. Я вам дуже дякую за розмову. Наша вже розмова завершується. Я нагадую глядачам, сьогодні у гостях у нас був Володимир Богайчук, начальник управління охорони здоров'я Тернопільської облдержадміністрації. Дивіться нас кожного дня на телеканалі UA Тернопіль. До побачення. Бачу.